фах. Конструкцію зі сталі та бетону над зруйнованим четвертим енергоблоком інженери збудували за кілька місяців. Роботи завершили 14 грудня 1986 року. Спорудження нового укриття розпочали у квітні 2012-го. Через 4 роки, 29 листопада 2016 року, четвертий енергоблок накрили захисним куполом. Це одна з найбільших пересувних конструкцій, які коли-небудь були збудовані. Новий саркофаг має прослужити 100 років. Проект вартістю понад 2 мільярди євро фінансували більше 40 держав.